Історичні рішення та фінансові документи, за якими житимемо наступного року, про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Сепаратистські плакати, кримінальна справа та відповідальність, протести з вимогами, судова описка, бюджетні сесії, депутатські засідання, проти журналістів, коли 3 роки чекають, питання ціни, плата за спожитий газ, щепитися чи ні, на терезах здоров'я. Також про запровадження нової медичної системи у Мукачівському районі, про засідання обранців, звернення до вищих органів влади, про політичні питання, ну і насамперед про історичне рішення об'єднавчий собор Української православної церкви. 15 грудня, насправді, історичний день, відбувся об'єднавчий собор Української автокефальної православної церкви, Новоукраїнську православну церкву, очолюватиме предстоятель з титулом митрополит Київський, а не патріарх. Синод нової церкви, згідно з документом, має складатися з 12 архієреїв. Кожні півроку половина синоду буде проходити ротацію, а термін повноважень члена синоду складатиме 1 рік. Предстоятель автокефальної церкви постійно обиратимуть на новому помісному соборі. І в продовження теми дивіться далі. І як стало відомо, після 5 години вечора у суботу, 15 грудня, об'єднавчий собор обрав митрополита Переяславської Білоцерківської Епіфанія Думенка на пост предстоятеля Єдиної Української Православної Церкви. Після ухвалення рішення собору на Софійську площу вийшли представники церков та президент Петро Порошенко, який повідомив новину тим, хто очікував там на рішення собору зранку. Нагадаємо, 15 грудня у Києві розпочався об'єднавчий собор Українського православ'я, де 192 делегати обирали предстоятеля Української Православної Церкви. Президент підписав закон України про припинення дії договору про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією. Цитую, не продовження договору з Росією слід розглядати не як епізод, а як частину нашої стратегії на остаточний розрив з колоніальним минулим і переорієнтацію на Європу, підкреслив Порошенко. Також зауважив, що цей договір не був розірваний раніше заради того, щоб використовувати його положення як базу для наших численних позовів до міжнародних судів та інших міжнародних інстанцій до Росії, як порушення цього договору та норм міжнародного права. Президент підкреслив також, що на початку 2019 року спливає черговий 10-річний термін, коли Україна має офіційно визначитися, продовжувати його чи припиняти, за словами Порошенка, вибір очевидний – припинити. Він також додав, що Україна використала всі можливості цього документу у своїх національних інтересах. Євросоюз ввів санкції проти організаторів псевдовиборів на Донбасі. Міністри закордонних справ Євросоюзу 10 грудня затвердили рішення про запровадження санкцій проти 9 осіб, відповідальних за організацію незаконних виборів на території окупованих районів Донецької та Луганської областей. Про це повідомив журналіст Рікард Джозяк у Твіттер. Раніше проведення псевдовиборів засудили і на засіданні Ради безпеки ООН. Наприкінці жовтня на Закарпатті з'явились понад 20 білбордів з написами «Зупинимо сепаратистів» під фотографіями лідерів угорської нацменшини регіону. В цій справі розпалювання міжнаціональної ворожнечі правоохоронці розшукали підозрювану 31-річну жительку Мукачева. Мова йде про плакати з надписами «Зупинимо сепаратистів», де зображені лідери угорської меншини Василь Брензович, безпосередньо Йосип Борту та Ілтика Орос. Згодом з'явився ще один плакат «Подолаємо фашизм разом», на якому зображений нібито голова Закарпатської обласної адміністрації Геннадій Москаль та Ілтика Орос. Майже за 2 місяці часу організатора, точніше організаторку, поліція таки встановила, ну і за злочин жінці вже повідомили про підозру. Оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28 та частина 2 статті 161, тобто умисні дії, спрямовані на приниження національної честі і гідності, вчинені службовою особою за попередньою змовою групою осіб. За даними поліції, під час обшуку підозрюваної знайшли речові докази, але про які саме докази йдеться та для чого пересічні громадянці підливати масло у вогонь у стосунки 2 країн, які й так непрості, правоохоронці обіцяють повідомити вже згодом. З приводу вилучених речових доказів, а також мети розміщення цих білбордів, це є таємницею слідства. І, власне, щойно у нас буде підготовлено обвинувальний акт, я думаю, ми вам зможемо про це розказати. Наразі поліція проводить подальше слідство, встановлює всі обставини, а також особи співучасників жінки. Ну, а за розпалювання міжнаціональної ворожнечі мукачівці, яка, очевидно, виконувала чиєсь замовлення, світить виправні роботи до 2 років або в'язниця до 5 років. За офіційною версією слідчі встановлює,
встановлюють коло осіб, які можуть бути співорганізаторами розпалювання міжнаціональної ворожнечі. В обласній адміністрації припускають, що справжніх замовників та авторів плакатів далеко шукати не треба. Вона тривалий час працює, тісно дуже працює із партією «Єдиний центр». Вона робить макети, друкує їм таку друковану продукцію. Ми точно знаємо, що це була і виборча кампанія 14-го, і остання виборча кампанія 15-го. Хто за цим стоїть, це, в принципі, неважко здогадатися. Якщо ще додати, що лідер партії «Єдиний центр» Віктор Балога останнім часом, у нього дуже багато антиугорських таких постів у соцмережах. Ці борди, вони були явного антиугорського спрямування. Це цілком вписується у політику зараз цієї партії. Ну і за словами Геннадія Москаля, саме керівники вказаної партії розпалюють вкрай ворожнечу. Про це голова обласної адміністрації озвучив під час суперечки на засіданні обласної ради. Когось робити дурнів, ви клініли, починаєте з виборчої компанії. Почекайте, експертиза показала, це одна фабрика робила і одна фабрика. І одні й ті ж ваші керівники проплачують. Василь, я попросив слово. Прекращайте розхатувати компанію. 13 грудня під час 13-ї сесії депутати Закарпатської обласної ради ухвалили звернення до президента, уряду та Міністерства закордонних справ щодо збереження міжнаціональної злагоди та миру в Закарпатській області. В документі йдеться про те, що в Закарпатті проживають представники понад сотні національностей. Значну частину різноетнічного населення Закарпаття становить угорська спільнота. Останнім часом спостерігається спекуляція на етнонаціональному чиннику та погіршення українсько-угорських міждержавних зв'язків. Ну а необдумані заяви деяких радикально настроєних політиків та представників ЗМІ його лише підсилюють. Депутати Закарпатської обласної ради вважають, що багатонаціональний склад населення краю – це суттєвий фактор, який не можна ігнорувати, що вимагає проведення виваженої міжнаціональної політики. Ну, а почалось засідання Закарпатської обласної ради з протестів. Майже півсотні чоловіків у жовтих жилетах і не у Франції, а в Ужгороді вишикувались на площі Народній. Кажуть, ідуть на сесію. Вимагають депутатів області звернутися до Верховної Ради України. Оскільки ті нові закони, які прийняли, вони взагалі не вирішують проблеми тих автомобілів, на яких ми їздимо. В країні, де середня заробітна плата приблизно 120-150 євро, розмитнення ніяк би не мало бути вищим, ніж у сусідніх країнах, у яких зарплата 1000 євро, а розмитнення у десятки разів дешевше. Зайшли вони до сесійної зали, депутати вислухали прохання євробляхерів. Проголосували також і за звернення обласної ради щодо негайного зупинення дії постанови Кабміну про підвищення ціни на газ. Газовидобування, українського видобування є набагато більше, ніж його споживає населення. І тому пропозиція відмінити постанову Кабінету міністрів щодо і НКРЕ до того, щоб підняття цін на газ і для населення ціни на газ відрегулювати до спроможної. Згодом обласні депутати приступили до найголовнішого питання – порядку денного, затвердили бюджет області. Він становитиме майже 7 мільярдів гривень. Це мало, тому що тільки 3 мільярди гривень нам десь приблизно треба для того, щоб ми відбудували дороги у Закарпатській області. Якщо брати тільки дороги, нам треба розвивати бізнес, нам треба розвивати, співфінансувати програми розвитку, нам треба співфінансувати програми розбудови сільського господарства, адже ми хочемо, якщо ми хочемо, щоб у нас не було трудової міграції. Однак протягом року ця сума підлягатиме коригуванню, розраховують депутати і на кошти від держави, адже Закарпаття область дотаційна. Однак і тут, як у пісні, каже Геннадій Москаль. Є така російська пісня «Непостоянна». У нього любов, так і не постоянна у нас позиція уряду. Значить, ні з того, ні з цього появляється постанова, грошей під неї нема. Значить, і чекаємо сьогодні, нема. Ми винуждені були цього року 4 рази звертатися з судовим позовом до адміністративного суду на Кабінет міністрів України щодо нефінансування, особливо 2, це касається виділення коштів щодо ліквідації наслідків повені. Варто додати, затвердили цього року бюджет майже без суперечок. Керманичі області наголошують, будуть виходити з того, що є. Коригуватимуть бюджет області по мірі надходжень та потреб. Ну і зазначимо, що це була остання сесія цього року.
Ужгороді депутати міської ради приймали бюджет міста на наступний рік, а перед голосуванням на засіданні також розглядали питання реорганізації міських медичних закладів. Самі медики прийшли та блокували трибуну з вимогою перевести їх установи у некомерційні комунальні підприємства. Якщо ми перетворюємося в комунальне некомерційне підприємство, ми зможемо заключати угоду з Національною службою здоров'я і за кожного пацієнта отримувати додаткову оплату. Таким чином ми покращимо і доходи наших лікарів. Процес реорганізації почнуть вже найближчим часом. Триватиме він близько 2 місяців, ну і нікого з працівників звільняти не будуть. Принаймні, це обіцяють у міській раді. Реорганізація вже розпочинається після того, як будуть передані відповідні оригінали рішень з протокольного відділу юристам та державним реєстраторам. По закону процедура триває 2 місяці. Також хочу сказати, що буде створена відповідна ліквідаційна комісія і заклад, як поліклініка, він все рівно буде ліквідований, так само, як і всі інші заклади. Ужгородські депутати встигли також ухвалити бюджет на наступний рік. Як відомо, міська казна цього року очікується майже в 1,5 мільярда гривень. Кошти влада міста планує направити на освітню та медичну галузі, соцзахист населення та благоустрій. 100 мільйонів, ну трошки більше, це буде направлено саме на капітальні та на поточні ремонти нашого міста. Це і садочки, і школи, і дороги, тротуари, освітлення. А понад 500 мільйонів – це освіта, понад 200 мільйонів – це охорона здоров'я, ще також понад 200 мільйонів – це соціальний захист населення, і вже менші суми – це на благоустрій. На сесії затвердили і програму про компенсацію пільгового перевезення на 32 мільйони гривень у наступному році. Ну, а бюджет Мукачева на 2019 рік становитиме понад 1,220 мільйонів гривень, ухвалили головний фінансовий документ на позачерговій сесії міської ради 11 грудня. Кошти передбачили на освіту, медицину, соціальний захист, також на благоустрій та будівництво. Ну і, до слова, на думку деяких депутатів, саме у сфері благоустрою та будівництва суми розподілені нераціонально. Таку картину бачать щодня мешканці будинку 113 по вулиці Ілони Зріні. Замість асфальту тут яма на ямі. І так вже не один рік. Вода стоїть, і не тільки там, а й тут вода стоїть. І по тротуарам, і по тротуарам стоїть вода. І по проїжджій часті. Ці тротуари вже роки отакі. Роки. І нуль емоцій. От то, що люди самі зробили, от там дитячі площадки, то, сьо, то зроблено. В одному з під'їздів розташована сімейна амбулаторія. Щодня сюди приходять пацієнти та мами з малими дітками на прийом до лікаря. Та біля самої медустанови й припаркуватись неможливо. Інколи доводиться зупинятись прямо в калюжах. Не роблять у нас, я не знаю чому. Коли робили там трошечки, от, навіть до машини до того не дійшло. Бачите скільки? І все, лужі такі, що я дивлюся з вікна, та дивлюся, замерзло, не замерзло. Тому що тут невозможно інакше. Я не знаю, коли і чому наш двір не асфальтують, я поняття не маю. Дороги в нас дуже ужасні, то однозначно. Ями на ямі, проїхати не можна. Я на помицьки просто йду, я наугад. Я, наприклад, власної машини не маю, то мені все рівно. Але таксі, якщо хочеш заказати, то треба виходити на центральну дорогу, бо вони сюди не хочуть заїжджати. Просто машини дуже б'ються. Ями на тротуарах люди засипали самі, лише для того, щоб діти в них не провалились. Одна з них, розповідають люди, була глибиною з пів метра. Там не тільки діти могли впасти. Коляски перевернути з дитиною. Там з коляскою не проїдеш. Да. І засипав ту яму і зробив загородку оцей хазяїн. З першого етажа. Бо він хоче, щоб у нього перед окном було нормально. Та сподіватися, що наступного року ці ями залатають, не доводиться. Адже на поточний ремонт доріг та внутрішньоквартальних проїздів коштів у бюджеті 2019-го передбачили набагато менше, ніж поточному. У 2018 році була програма благоустрою міста, в якій одним із пунктів передбачалось кошти на ремонт доріг, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів. На 2018 рік ця сума була 40 мільйонів гривень. У 2019 році у цій програмі на даний вид робіт передбачено вже лише 21 мільйон гривень. Тобто, як бачимо, сума зменшилась. Ну, що би мало, напевно, по логіці підтверджувати тим, що дороги стали кращі і відремонтованіші. Але ми всі в Мукачевці знаємо стан доріг в місті, які потребують ремонту, тому взагалі ну, це незрозуміле розподіл цих коштів. Назбиралось тільки багато проєктів по інфраструктурним об'єктам, які просто
лежать десь в кабінетах і по ним не виконуються роботи. В той час замовляються нові проекти на нові об'єкти. Тому, звичайно, логіки не бачу, тому що можна просто брати проекти і виконувати вже роботи безпосередньо з початку року, а не чекати знову ж таки виготовлення документації, проходження експертизи і таке інше. Тим часом, за словами депутата Мукачівської міськради Олега Казебріда, великі суми у наступному році передбачили на масштабні об'єкти. Передбачені кошти виділяються на декілька дуже великих об'єктів. Тобто кошти не розкидані рівномірно по невеликим значним об'єктам по місту, а сконцентровані на великі дороговартісні об'єкти. Тобто це маємо і реконструкція Палацу культури. Загальна вартість біля 60 мільйонів. Це і реконструкція загальноосвітньої школи номер 16. Загальна вартість ремонту по документації складає біля 46 мільйонів. Дійсно потрібно ремонт здійснювати загальноосвітніх навчальних закладів, дошкільних навчальних закладів. Ну, але за ці 46 мільйонів можливо було б відремонтувати 4 школи, а не одну. Також реконструкція загальноосвітньої школи номер 2. Це біля 18 мільйонів. І в той же час не дуже багато коштів передбачається там на якісь поточні чи незначні ремонти по місту інфраструктурних об'єктів, такі як дороги чи освітлення, квартальні проїзди, тротуари і таке інше. Якщо школа номер 16 отримає свої мільйони на ремонт, то мешканці будинку 113 цікавить, чи нарешті зможуть вони підійти до своїх під'їздів, не ступивши у багнюку чи калюжу. Тим часом за бюджет 2019 проголосували усі присутні депутати. Один утримався. За 31, проти немає, один утримався. Рішення прийнято. За словами начальника фінансового управління, бюджет на 2019 рік збалансований. Прогнозний обсяг доходів місцевого бюджету на 2019 рік розраховано у сумі 1,222,7 мільйона гривень. Обсяг ресурсу загального фонду місцевого бюджету на 2019 рік прогнозується в сумі 1,131,6 мільйона гривень. Із них податки і збори та інші доходи в сумі 648,6 мільйона гривень, що на 13% або 73 мільйони гривень більше очікуваних надходжень поточного бюджету. З 1,222 мільйона власних надходжень у 2019 році в Мукачеві спланували на майже 700 мільйонів гривень. На програму соціально-медичного захисту мукачевців виділять 30 мільйонів гривень. Підуть кошти і на придбання медичного обладнання, на програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів. Свою частку отримає і освіта. 81 мільйон спрямують на капітальний ремонт, будівництво та реконструкцію закладів освіти, культури, спорту та інших об'єктів. Профіцит у 131 мільйон гривень по загальному фонду вирішили передати до бюджету розвитку. Влада, якщо б вона була мотивована підтримувати наші бюджетні установи, то вона би розподілила для підвищення заробітної плати вчителям, для підвищення заробітної плати простим лікарям, не керівництву, простим лікарям, для підвищення фінансування медикаментів, тобто збільшуючи кількість пільговиків. В загальному фонді при фінансуванні головних розпорядників схемами не можна вкрасти гроші, тому що якщо людині підвищили заробітну плату, значить їй підвищили заробітну плату. Якщо я перекину кошти на бюджет розвитку, то там, проводячи певну часть робіт по капітальним ремонтам, там можна використати одну часть, а іншу часть окольними схемами зробити так, щоб вони перейшли не в бюджет або фірмі, а перейшли через фірму у кишені наших чиновників, які цим зацікавлені. Тож, які об'єкти вдасться побудувати майже з нуля, а які так протягом десятиліть залишаться навіть без поточного ремонту, покаже рік 2019. Ми бачимо, для чого цей бюджет розвитку буде в 19-му році використовуватися. Тобто йдуть вибори, ви маєте розуміти, для того, щоб освітяни, працівники медичних установ правильно голосували, для них буде за рахунок бюджетного коштів робитися ті об'єкти, які, в яких вони працюють. Тобто ми самі це розуміємо, це коствійний вплив на майбутнього виборця. Перекрили трасу Мукачево-Рогатин жителі Нижньої Апшища ввечері 12 грудня. Прямо посеред дороги розвели багаття, підпалили кілька шин. Причина блокування – рішення Хуського суду, за яким юнака, котрий ще навесні вбив свого товариша, відпустили під заставу.
14 марта вбила моего племянника. Зарубила 28 ножевые ранения. И вот до сих пор уже будет, через пару дней, 14 будет уже 9 месяцев. И до сих пор он ходит, его не заслужили. И мы хотим справедливо, чтобы было. Дали 160 тысяч гривен, чтобы пускать его под домашний арест. Як відомо, школяр обвинувачується в тому, що 14 березня під час сварки з товаришем наніс йому множинні колоті різані рани, під час яких хлопець помер на місці, ну а 12 грудня під час судового засідання прокурори просили продовжити тримання під вартою обвинуваченому на 2 місяці до 16 лютого 2019 року. Тим часом Хуський суд ухвалив альтернативну версію – відпустити обвинуваченого під заставу майже в 141 тисячу гривень. Люди з таким рішенням Хуського райсуду категорично не погодилися. Вчорашнього вечора з 6 часов, почти сутки. Вчора слухали клопотання прокурора про продовження тримання під вартою. Обвинувачений отримав запобіжний захід тримання під вартою без застави. Суд виніс рішення, яке вчора оголошено. Сьогодні вчора була результативна частина, сьогодні повністю рішення. Згідно цього рішення суд обирає запобіжний захід тримання під вартою, задовольняє клопотання прокурора на 2 місяці. В той же час визначає можливість несення застави. В результаті чого сьогодні рішення оголошено, в результаті чого таке рішення згідно КПК по суті не оскаржується. Прокуратура, процесуальний керівник, я його в цьому підтримую, не згоден з тим таким рішенням суду. Вважаємо, що суд фактично вийшов за межі своїх повноважень. Не погодилася з таким рішенням і прокуратура щодо можливості внесення застави для підлітка, який вбив свого товариша. Головний прокурор області вважає таке рішення незаконним та несправедливим. Народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка та Роберт Горват звернулись до Вищої ради правосуддя, аби притягнути до відповідальності суддів, котрі вирішили з-під варти підозрюваного у вбивстві підлітка. Подали скаргу до дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя з проханням відкрити дисциплінарне провадження щодо суддів Хуського районного суду Закарпатської області, котрі проголосили ухвалу від 12 грудня 2018 року. Ну а п'ятницю жителі Нижньої Обші вже протестували під Хуським районним судом. Убийцу судили по закону, що він себе заслужив, то, щоб він сидів. Ми не хочемо його смерті. Пускай він сидить, то, що заслужили. Все, ми за справедливості. Акція протесту розпочалась перед повторним засіданням суду, яке призначили на 14 годину. Засідання відбувалось у закритому режимі. У Хусті відбулося закрите судове засідання у справі про вбивство підлітка, що було скоєно 14 березня у Нижній Апші. Що розглядали та яке рішення ухвалили судді, телефоном нам прокоментувала Олена Лук'янова, спікер суддя Хуського районного суду. Сьогодні суд виніс ухвалу про виправлення описки за заявою, як я вже говорила, прокурора. Заяву прокурора відділу про виправлення описки задовольнити. Виправити в ухвалі Хуського районного суду Закарпатської області 12 грудня 2018 року про продовження запобіжного заходу у виді тримання під вартою обвинуваченого описку, виключивши з резолютивної частини ухвали відомості про визначення та внесення застави неповнолітньому обвинуваченому. Тож, за заявою прокуратури, Хуський районний суд виключив можливість внесення застави щодо обвинуваченого. Дію обвинуваченого кваліфікували як умисне вбивство. Заявою процесуального прокурора колегією суддів Хуського районного суду виключено із ухвали від 12 грудня 2018 року можливість внесення застави стосовно обвинуваченого школяра з села Нижня Апша. А наразі, згідно статті 379 Кримінально-процесуального кодексу України, судом прийнято рішення про виключення даної як описки із ухвали від 12 грудня, і відповідно в даному випадку стосовно обвинуваченого застосовується виключно захід у вигляді тримання під вартою строком до 16 лютого. І в продовження теми «Сподівання на справедливість» минає третій рік від часу, коли на знімальну групу «М-студіо» під час виконання професійних обов'язків напав колишній депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик і пошкодив нашу техніку. З того часу, з 2015 року, правоохоронна система так і не спромоглася поставити крапку в цій історії. Наша редакція наразі звертається до Генеральної прокуратури, Ради правосуддя та президента з проханням звернути увагу на ситуацію, коли судова тяганина перетворилася в справжній фарс.
Минуло більше 3 років відтоді, коли всі закарпатські ЗМІ сколихнули новиною. Під час редакційного завдання на знімальну групу та РКМ Студіо скоїли напад. Інцидент стався 7 вересня 2015 року. Тоді місцевий підприємець, екс-депутат Ужгородської міської ради Павло Маєрчик вдарив по телевізійній камері, коли оператор знімав події навколо сутички щодо права власності на приміщення у центрі Ужгорода. Декілька разів так оператор його знімав, якихось проявів агресії він до нас не проявляв. Він навіть не скаржився, що йому там світло замішає чи створює певний дискомфорт. Він стояв спиною. Ми його знімали, звичайно, зі спини. Потім він повертається, йде в сторону оператора. Він не жмуриться, нічого. І відразу б'є по некамерному світлу. Воно падає, розбивається, і після цього винувачений пішов додому. Ми поїхали в міський відділ писати заяву. Вже наступного дня, 8 вересня, у слідчому відділі Ужгородського МВУ МВС України в Закарпатській області розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів». Близько 2 місяців тривало слідство, і потім направили справу до суду. І розглядається посадання. Вже опитали мене, опитали оператора, опитали свідків, поліцейських. Залишилося опитати самого обвинуваченого. Перше судове засідання відбулося 19 січня 2016 року. Однак, як зазначає адвокат, судовий процес штучно затягують. Засідання переносили то через неявку прокурора, то одного із адвокатів сторони захисту. Бували випадки, коли у день розгляду суддя був у нарадчій кімнаті по іншій справі. Наступного разу не з'явився прокурор. Неодноразово розгляд справи переносили через неявку обвинуваченого Павла Маєрчика. На мою думку, для цього все було здійснено з боку адвокатів обвинуваченого Павла Маєрчика. Це було здійснено шляхом перекладання постійно засідань. Або не з'являвся Маєрчик, або не з'являвся один з адвокатів, або не з'являвся другий адвокат, або хворіли, або щось відбувалося. Тут є, звичайно, дві сторони, десь об'єктивно, десь суб'єктивно. Ну, об'єктивно ми знаємо, що суди дійсно перезавантажувані, це факт. Але є суб'єктивна річ, можливо, десь якісь і штучні затягування, але тут немає у нас чітких доказів. Щодо конкретно останнього засідання, то, наприклад, не прийшла представник прокуратури, не прийшов, і таким чином ми бачимо, що справу, яку вже могли ми розглядати тиждень тому, знову відкладено ще на 2 тижні. Оце, м'яко кажучи, непокоїть, чого прокуратура не може прислати своїх представників, якщо той прокурор, який представляє сторону обвинувачення у суді, був у відрядженні. Умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом до 50 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Однак, за словами адвоката потерпілої сторони, є велика ймовірність, що покарання нападнику все-таки вдасться уникнути. У зв'язку з нормою кодексу, де вказано, що якщо від моменту вчинення злочину до винесення обвинувального вироку, визначений певний термін, протягом якого можна притягати до кримінальної відповідальності. На даний момент ситуація така, що цей термін у нас сплив. І ми поки що якби в суди продовжуємо ходити, далі цю справу розглядаємо, але цілком ймовірно, що нам на етапі заключного слова підсудного він просто заявить, що терміни притягнення до відповідальності спливли, і можливо буде негативне для нас рішення суду. За словами адвоката, найближче засідання у справі про напад на знімальну групу М-студіо судді перенесли на 29 грудня. Однак, знову ж таки, відбудеться воно тільки у випадку присутності усіх сторін. Наразі редакція телеканалу вже написала звернення до генерального прокурора Юрія Луценка, а також керівників держави, аби дізнатися, чому в той час, коли всі декларують, що ми живемо у правовій державі, відверто порушують права журналістів. І розгляд елементарної справи, у якій розглядається напад на журналістів під час виконання професійних обов'язків, затягся на 3 роки. Та колишнього керівника Перечинської райдержадміністрації, що скоїв смертельну аварію, надалі триматимуть під вартою без можливості внесення застави. Перечинський районний суд задовольнив клопотання процесуального прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою термін на 60 діб. Суд відмовив у задоволенні клопотання стороні захисту про зміну запобіжного заходу на домашній арешт, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області. Нагадаю, 13 липня 2018 року обвинувачений, керуючи автомобілем Jeep Grand Cherokee, перебуваючи в стані алкоголю,
алкогольного сп'яніння допустив наїзд на двох місцевих жителів. В результаті жінки 66 та 70 років померли у лікарні. При цьому також було відмовлено стороні захисту у зміні запобіжного заходу на більш м'який. Вони вже не вперше звертаються про зміну запобіжного заходу, але прокурор категорично заперечував. Тобто судом було прийнято рішення про продовження йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Опалювальний сезон в розпалі, ціни на газ чималі. В листопаді побутові споживачі отримали від облгаззбутів платіжки з цікавим коефіцієнтом, який збільшує платню за газ. Такі листи щастя поприходили всім споживачам, що мають лічильники. Та що це означає, як і за що потрібно платити, розбиралася Олена Добра. У листопаді закарпатці отримали від «Закарпатгазбуту» платіжки з донарахуваннями. Тепер у нових квитанціях з'явився так званий коефіцієнт приведення до стандартних умов. Пан Омелян, щойно побачивши незрозумілі показники, звернувся до абонентського відділу «Закарпатгазбуту» за роз'ясненнями. Вони сказали, що в зв'язку з режимом температур. Такі платіжки приходять всім тим побутовим споживачам, які мають прилади обліку газу – лічильники. Збутові компанії пропонують їм доплатити, враховуючи приведення обсягів газу до стандартних умов. Більше того, в роз'ясненні до платіжки є натяк на те, що збутова компанія буде намагатися стягнути цю різницю і за попередні періоди. Ми поцікавилися у закарпатців, що їм про це відомо. Та щось по телебаченню чуємо, говорили так. Поки що я ще за газ взагалі не платила. Поки не буду поясню, що це таке, а потім вже будемо міняти. Так, да, все время йдуть ці нарахування. Я не дуже все це розумію. Да, говорили, що там на 100 кубів, якщо на подвір'ї лічильник, тоді додають 5 кубів, тому що там конденсат, вони списують чи що там. Лічильник відкалібрований на виробництві так, щоб він показував з максимальною точністю при нормальних умовах 20 градусів за Цельсієм 760 мм ртутного стовпчика. При умовах, які відхиляються від нормальних температур і тиску, лічильник трохи завищує або занижує показники і рахує з меншою точністю. Тому збутові компанії ввели цей коефіцієнт, щоб компенсувати різницю в об'ємах спожитого газу. А хто це може проконтролювати? Де в якого, який, яка температура? Усилити може хтось такий варіант, щоб всі побігати, де як така температура, і один, і два підняти. Звідки вони знають, що скільки я грію квартиру? Ми звернулися до прес-центру «Закарпатгазбуту» з головним питанням від громадян. На основі яких офіційних даних про кожну квартиру багатоповерхівок розраховується цей коефіцієнт? Там від коментарів поки що утримуються. Протягом тижня відповіді ми так і не отримали. Сподіваємось, що інформацію нададуть найближчим часом, аби журналісти роз'яснили громадянам через ЗМІ про причини захмарних цін. Ну, я це хочу вияснити, оці всі подробиці, тому що я теж не розумію, навіщо вони це рахують. Ну, це знову якесь гроші когось собі заробляє на цьому. Будемо розбиратися, але платити не будемо. Будемо воювати. Там в парламенті одні ціни, а потім вилізають зовсім інші ціни. Ми вже не в стані все це платити. Це не по силам нам, людям, не тільки молодим, але й пожилого возрасту. Цікаво, що Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вона ж і затверджує ліцензії операторам газорозподільчих механізмів та встановлює правила, за якими вони мають працювати, 23 листопада заборонила операторам механізмів газорозподілу проводити донарахування в платіжки за природний газ. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала голова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко. В свою чергу прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив, що планує провести глобальну перевірку облгазів. Від радикальної партії Ляшко Олег. Шановний пане прем'єр-міністр, я отримую, люди платіжки присилають про те, що їм виставляють борги вигадані за спожитий газ. При тому, що люди потратилися, встановили лічильники, економлять. Під трьома ковдрами сплять, вночі газ вимикає, тому що встановлена така ціна на газ, що неможливо її нормальній людині сплатити. І незважаючи на всі ці заходи економії, їм ще виставляють рахунки за газ, який вони не споживали. Уявіть собі реакцію людини, яка отримує цю платіжку. Що ви робите для того, щоб припинити цей грабіж людей? Дякую, шановний Олег Валерійович. Я теж стурбований, бо я бачив інформацію через засоби масової інформації про те, що людям виставляють і підвищені ціни за газ чомусь, більше 8-50 гривень.
і нараховують якісь ефемерні борги. Хочу зразу сказати на всю країну. Перше, платіть тільки за фактично спожитий газ, це перше. Платіть не більше 8,55 гривень, це друге. І третє, все інше, то є шахрайство з боку постачальних організацій, я це категорично заявляю. Я підготовив сьогодні доручення і звернусь до міністру енергетики, звернусь до національної комісії, яка є незалежна, але яка має повноваження контролю і перевірки. Їх треба вжарити по перше число. Не буду платити більше. Сам прем'єр-міністр сказав, що більше не платити, як 8,55. Якщо зверху з Києва поступає така інформація, що то не платити більше 8,55, значить воно придумано де? Тут чи де? Ну і протягом тижня лікарі Закарпатської обласної дитячої лікарні боролись за життя дитини, в якої діагностували менінгоенцефаліт невідомої етіології. За словами родичів, напередодні дитина скаржилась на погане самопочуття. Наступного дня її стан значно погіршився, батьки звернулись до медичного закладу. Кілька днів дитина перебувала в важкому стані, наприкінці тижня прийшла до свідомості. Ну і про те, чим небезпечні інфекції та вкотре, про те, чому варто щепитись, адже від цього залежить наше життя і здоров'я, далі мої колеги. Погіршення зору та слуху, параліч, водянка головного мозку та смерть – ось неповний перелік того, що може чекати хворого на менінгіт. Переплутати його симптоми з ГРВІ дуже легко. У 15-річної школярки з Мукачева діагностували менінгіт. Поступила до нас у неділю 8 числа, в вечірній час. Захворіла дитинка 8 числа, вдома була блювота, батьки самостійно давали атоксил. Але в неділю дитинці все гірше і гірше ставало. Вони звернулися до нас на приймальний покій, відразу оглянута невропатологом і лікарем-інтенсивістом і відправлена в реанімаційне відділення, так як вона вже почала втрачати свідомість. Найчастіше захворювання передається повітряно-крапельним шляхом, але можна підчепити його і від речі чи під час потискання руки, якщо носій інфекції кашляв або чхав на них. Ну, де дитина заразилася, ми не можемо сказати, тому що це має бути близький контакт. Носіїв менінгококу важко виявити. Вони безсимптомні. Людина носить менінгококову інфекцію носоглотці, а сама не хворіє. А коли потрапляє в оточення людей з ослабленим імунітетом, вони можуть заразитися, пояснює Магдалина Семеняк. Усі, хто був в контакті з хворою дівчинкою, неодмінно обстежують, а в школі проводяться всі протиепідемічні заходи. У школі вже зібрали всіх контактних дітей, взяли всім обстеження, маски. У школі відразу після встановлення діагнозу лікарями, значить, було направлено спеціалістів із Мукачівської філії Закарпатського обласного центру, які провели огляд всіх контактних осіб, тобто учнів, які навчаються разом із хворою дівчинкою, вчителів, які працюють у цьому класі. У школі проводиться посилений дезінфекційний режим і санітарно-профілактичні роботи. Вчителі знаходяться на робочих місцях, проводять уроки. Слід пам'ятати, що отримати менінгіт можна інакше. Він може стати ускладненням грипу, паротиту, туберкульозу, кору та краснухи, навіть гаймориту або отиту. Його можуть викликати і грибки. Та в усіх випадках перші симптоми хвороби будуть схожі. Ну, вона так починається, як вірусна інфекція. Підвищення температури, головна біль, блювота і почервоніння горла. Просто слідкувати за дітьми. При якихось таких неясних симптомах звертатися до лікарів. Обов'язково повинен оглянути сімейний лікар, або якщо потрібно, то він вже направить до інфекціоніста. Однією з явних ознак менінгококової інфекції є специфічна висипка червоного кольору, переважно на сідницях, нижніх кінцівках, пахових западинах та тулубі. Найбільш надійний спосіб уберегтися – вакцинація. Вона вводиться один раз на 5 років, але не є в обов'язковому переліку. Є вакцина американська, Менатра, але за бюджетні кошти вона не закуповується і в нас не прививаються діти від менінгококцемії. Вона у нас в Україні зареєстрована, тобто можемо заказати в аптеках, але, я повторю, за бюджетні кошти вона не закуповується.
Впродовж останніх років чимало людей в Україні відмовлялися від будь-яких щеплень. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що до різкого падіння рівня імунізації призвела як нестача вакцин у 2009 по 2015 роки, так і антинаукові небезпечні міфи та свідчення, не підтверджені доказовою медициною, що поширювалися в Україні з 2008 року і підірвали довіру до вакцинації в суспільстві. Показники охоплення дітей віком до року підвищуються, але все ще не досягають 95%, які рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, зазначили в МОЗ. Ой, треба робити щеплення, обов'язково треба робити. Я платне роблю, тобто для дитини ніяких грошей не жалко. Ну, я вважаю, що ризик є, і коли батьки вибирають щеплення робити, і коли вони від нього відмовляються. Особисто я свого дитину практично, ну, практично 90% зробила всі щеплення. Ну, я, наприклад, би зробила саме такі від корі, саме такі, що необхідні, дійсно. Там є такі багато вакцин, що я їх теж не давала, особливо індійські. Ну, щеплення треба робити всі, тому що вірусів багато ходить, і ми всі приймаємо. Просто так, колись простули, то не встигаємо приймати, а так всі щеплення зробимо. І щодо внепланових щеплень, таких як проти менінгіту, грипу та інших, то позиція батьків досить свідома і загалом позитивна. Обов'язково. Ми сьогодні будемо йти до лікаря, так і будемо консультуватися. То залежить від батьків. Наприклад, я двома руками за. Якщо буде качественна прививка, то готова. Ні, я не буду робити такі доповнительні. А чому? Потому что это тоже риск. Вероятность того, что она попадет в эту группу, там, не дай бог, очень маленький. А от вакцин тоже есть осложнение. Якщо треба, звісно, щоб зробили. Но якщо держава не може предоставити це щеплення, бо бувало таке, що було лише індійське щеплення, а не хотіла. Я не хотіла робити індійське, я купувала бельгійське. Якщо зробити зазначені щеплення, ризик захворіти на менінгіт знижується. Зараз статистика захворюваності на менінгіт по Закарпаттю є такою. Ну, на даний час у нас по Закарпаттю 42 випадки, з них 70-80% – це діти. Тож, чи робити, чи не робити щеплення, вирішувати батькам. Головне, кажуть лікарі, в разі занедужання не займатися самолікуванням. Також дотримуватися елементарних правил особистої гігієни. А за останньою інформацією, яку нам надали, 15-річна дівчина, що захворіла на менінгіт, вже прийшла до тями і почувається краще. Ну, а записатися на прийом до лікаря, перевірити наявність ліків у медичних закладах чи аптеках, отримати рецепт на препарат, скоро це все можна буде зробити, не виходячи з дому. Наразі пацієнти Закарпатської області вже можуть записуватись на прийом у режимі онлайн, обравши лікаря зручний день та час через першу електронну медичну систему ЄХАС. Першими таку можливість отримали пацієнти в Мукачівському районі. Ця система, окрім того, що має замінити стопки паперів на електронний ресурс, якими зможуть користуватись і лікарі, і пацієнти. Тож як реєструвати у базі, та яких нововведень від системи ще очікувати, Каріна Реган продовжить. Міністерство охорони здоров'я України запустило першу електронну медичну систему eHealth. Мукачівський район став першим у області, де наразі пацієнти за допомогою цієї системи зможуть записатись на прийом до лікаря у режимі онлайн. 3 тижні тому назад ми починали власне запуск цієї системи в районі, почали навчання з реєстраторів, це середнього медичного персоналу, і далі всі лікарі, які задіяні в первинці з декларування населення, пройшли навчання. Це 3 тижні навчання, 84 медичних працівника, і після закінчення навчання на протязі цілої неділі ми їздили в заклади охорони здоров'я амбулаторні, де підключали систему до Києва. Серед плюсів запровадження такої системи є відсутність черг та економія часу. Адже зараз пацієнт матиме змогу записуватись на прийом до лікаря на зручний для нього день та час, не виходячи з дому. У нас є повністю інформація про розклад лікаря, про місце його прийому, номер телефону, за яким до нього можна звернутися, і його фотографія, щоб чітко пацієнт розумів, до кого, як, коли він може звернутися. Щоб записатись на прийом до лікаря онлайн, варто зареєструватись у базі системи eHealth. Це можна зробити на сайті проектного офісу eHealth через комп'ютер або смартфон. Якщо пацієнт не може зробити цього самотужки, він має змогу звернутися за допомогою до реєстратора лікарні. Тепер мені треба вашу письмову згоду на те, що ви мені даєте свої документи, на те, що на їхню обробку. Паспортні дані, ідентифікаційний код. Будь ласка, тут мені треба написати вашу фамілію, ім'я по батькові, напишіть, де ви живете, і тут знизу підпис. Перш за все, людина приходить перший раз із паспортом, із своїми даними, персональними даними, які є в обробці. Я їх, якщо беру, то я даю обов'язково, щоб підписали паперову згоду. Якщо її немає, я не маю права брати і записувати на прийом до лікаря
даного пацієнта. Перехід на онлайн-режим запису спростить процес надання первинної допомоги не лише для пацієнта, а й для лікаря. Це веде лише до одного – до упорядочення. І зрозуміло, що я не хочу сказати, що всі пацієнти однакові, але все ж таки поставити на місце, що от тоді прийом, тоді прийдеш, тоді ти, то пунктуальність буде, по крайній мірі. Введення електронної системи дасть можливість скоротити, по-перше, час на ведення паперових документації. По-друге, з'являється можливість для пацієнта, звичайно, от, що було сказано безпосередньо зараз, електронного запису. Обов'язковою умовою для онлайн-запису є наявність інтернету. Проте, на жаль, не всі села Мукачівського району мають швидкісний інтернет. Будемо надіятися на те, що при розширенні покриття мобільним зв'язком для населення гірського це буде значно краще. Тому що з'явиться можливість вже не їхати, особливо в зимовий період, коли є труднодоступні дороги, інколи добратися до села неможливо, крім спеціалізованого транспорту, не доїжджають автобуси, не їде інший транспорт. Так що от безпосередньо, якщо буде можливість з пацієнтом переговорити по мобільному телефону, отримати повідомлення, що потребується така допомога, це наразі актуально. Оскільки ще не всі люди знають про необхідність запису до лікаря онлайн, ще мають місце і живі черги у лікарнях. Таких пацієнтів також будуть приймати. Справа в тому, що є в цьому моменті є додаткові можливості. І людина записана, але є маленьке віконечко, в котрому можемо оцю ж запис, скажімо, скоріше, не можна і за 10 хвилин, можна зараз 3-4 хвилини рецепту виписати, відпустити людину, можна звати ще одну людину. Це доволі такий широкий спектр можливостей, де ця програма. Вона і лабільна, скажімо, ми можемо за якийсь час і кількох прийняти людей, але можемо і одну людину трошки довше розширити по можливості, або записати по мірі присутності людей на прийомі. Наразі Оксана Міняєва, завідувач Кольчинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, стала першим лікарем, до якого пацієнти вже записалися через електронну систему. Зранку ми приходимо на роботу, дивимося план прийому, котрий уже, напевно, вчора чи позавчора був зареєстрований, або навіть вже на майбутній тиждень є реєстрація, я бачу. От, і таким чином складаю свій графік роботи на протязі дня. Але якщо є невідкладний виклик, у нас є телефон, у нас є мобільний зв'язок, у нас є автомобільний транспорт, невідкладна допомога. Ми виїжджаємо, виходячи з того, який це виклик, ми ж уточняємо, який стан, що ми, чи можемо ми відкласти, скажімо, на годинку, на півтори годинки, чи відкласти зразу, ми виїжджаємо. Як бачимо, процес запущений і поступово всі громадяни будуть долучатись до електронної медичної системи. Проте не лише онлайн-запис до лікаря у перевагах такої системи. Вже через 3 місяці лікарі відійдуть від паперових рецептів і перейдуть на електронні. Ви знаєте, що програма «Доступні ліки», яка функціонує вже наразі, з квітня, з 1 квітня, це офіційна заява на МОЗ, буде функціонувати вже електронний рецепт по програмі «Доступні ліки». З березня місяця почнеться реєстрація аптек в системі eHealth, і аптеки зможуть створювати, ну, скажімо так, можливість пацієнту звернутися з електронним рецептом і отримати свої ліки в електронному режимі без паперів. Лікар зможе в системі створити номер, просто унікальний номер рецепту, пацієнт його буде бачити в особистому своєму смартфоні, звернутися до аптеки, отримати препарат, що знову ж таки спрощує писанину зайву, бюрократичну цю складову, яка в нас все ще продовжує залишатися невід'ємною частиною роботи лікаря. Окрім того, планують запровадити електронні картки пацієнта. Безпека даних пацієнта – одна з ключових вимог до eHealth. Оскільки у системі з'являтиметься щоразу більше інформації, то рано чи пізно там будуть дані про стан, здоров'я, діагноз, аналізи, відвідування того чи іншого лікаря, а також рецепти ліків, які призначатимуться пацієнтові. Тобто вся чутлива інформація, яка має бути належним чином захищена. Повну конфіденційність пацієнтам гарантує Конституція України, Цивільний та Кримінальний кодекси, а також закони про захист персональних даних і про доступ до публічної інформації. І маючи на меті перехід до електронного документообігу, ми маємо розуміти, що ми маємо з часом замінити всі паперові носії, які в нас зараз зберігаються в реєстратурах, на електронні. І цей процес поки що він буде запаралелений. Буде і електронна, і паперова картка. Але тим не менш, після того, як лікар провів прийом і вніс всі дані до електронної картки. Система захисту, яка цих систем є, ми почули сьогодні на нараді. На нараді ж там дуже серйозна система захисту, і попасти у структуру тої чи іншої карточки, того чи іншого хворого, нереально.
Кінцева мета Міністерства охорони здоров'я – до 2020 року запустити повноцінну систему eHealth, яка б відображала взаємини не тільки лікарні і держави, а й була базою медичних карт всіх українців. Ну і на сам кінець у передсвятковій тижні про маленьке диво на Закарпатті. Червонокнижній, пізньоцвіт осінній, який в народі також називають як дикий шафран, зацвів у Ясінянському лісомисливському господарстві. Як у касті 12 місяців, саме тепер, перед Новим роком та Різдвом, кожен може помилуватися ще й ніжним фіолетовим світом. До речі, попереджаємо, ці квіти занесені до червоної книги, тому зривати їх суворо заборонено. Тож вірмо в диво, воно обов'язково трапиться, миру та добра на весь тиждень. Наступний – це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте «М-студіо» в соцмережах, в мережах кабельних операторів та в цифровому мовленні. Побачимось, все буде добре.